11 ранку. До залу Сихівського суду під пильним оком відеокамер ведуть Андрія Слюсарчука. Звинувачений неголений, нестрижений. У перші хвилини засідання подає клопотання – забрати зі судової зали журналістів. Мовляв, не довіряє пресі, а ще як лікар боїться розголошення лікарської таємниці. Я буду свій захист використовувати, розкривати всі деталі кожного клінічного стану. Я вважаю, що враховуючи непорядність мас-медії в сучасній Україні, враховуючи те, що вони будуть зловживати ту інформацію, яку вони будуть надавати, отримувати в залі суду, будуть її спотворювати і таким чином причинять, напевно, і шкоду як родичам, так і пацієнтам. Розкриттям не лише лікарської таємниці занепокоєний підозрюваний. Я буду розголошувати матеріали і результати, і дані такі, які будуть стосуватися не тільки нашої країни, вони будуть стосуватися Російської Федерації. Вони, окрім того, я буду в захист себе використовувати матеріали, які є, відносяться до таємниці, тобто в Україні. Суд до клопотань дослухався, і хоч процес буде відкритим, та камер на ньому не буде. Заборонити проведення в залі судового засідання, фотозйомки, відеозапису, транслювання судового засідання по радіо, телебаченню, також проведення показати застосування стаціонарної апаратури. Суда були вилучені засоби масової інформації. Це унеможливлює подальший розвиток об'єктивних подій, які будуть відбуватися в суді. Це дещо буде заважати повноцінній і об'єктивній оцінці самого суспільства. На засідання, окрім адвокатів, прибув і потерпілий з Хмельниччини. Мого батька, він зробив дві операції на головному мозку, після чого батько впав в кому і помер. Це було ще у 2008 році. Сихівський райсуд постановив, Слюсарчук перебуватиме під вартою до 11 травня. У відповідь затриманий пригрозив навіть самогубством, а згодом голодуванням. По суті, справу розглядатимуть вже наступного четверга. Тетяна Муравель, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.